Виконаємо вправу: знайди суму дробів. Спочатку зведемо дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде 48. Додатковий множник до першого дробу 3. До другого 8. До третього 4. Отримаємо 7,1548. Додати 4, 8 48. Додати 13, цілих, 44, 48. Виконаємо додавання цілих частин. Зручно 7 додати 13 буде 20 цілих, і додати 4 буде 24 цілих. 15 додати 8 буде 23. І 23 додати 44 буде 67. 48 67 48 дрібне правильний. Виділимо цілу частину. 67 поділити на 48 буде 1 ціла, Ще 24, цілих, отже буде 25. цілих, А залишок буде 19. 1948. Відповідь 25, 1948. Вправа виконана.